Доброго дня, мої любі, Таня і витребеньки. Сьогодні я вам розповім, як готувати собаче морозиво. Всі діти люблять морозиво, особливо влітку. І тим більше, що влітку багато різноманітних овочів, фруктів, і ми можемо додати туди, щоб трошечки вітамінізувати організм наших четверолапих улюбленців. Для цього я використовую витребенькі аорта і трахейка. Це все у мене бараняче. Бачите, такі тоненькі тонелі, я вас бачу. Ми будемо начиняти їх. А чим начиняти, то вже на ваш розсуд. Що маєте під рукою, беріть і витребеньте. У мене сьогодні це будуть фрукти, можна використовувати яблучко, у мене абрикоска, можна малинку або ожинку, але я буду використовувати шприц і я боюсь, що воно застряне. А принцип того морозива, як та дорогокоштую моя іграшка під назвою Конг американський, це та іграшка, куди в отвір наповнюють чимось таким смачним, заморожують і потім дають собаці, і собачка розвлікається. Це така розвага. Але ми пішли далі. Наша інженерна ідея мене посетила. І сьогодні я використовую йогурт і абрикоску. Вже це все в блендері збито. Потім мені знадобиться шприц. Нормальні хазяйки мають кухарський, кондитерський шприц. У мене такого немає. У мене є шприц, яким я роблю час від часу інфузію собакам. Тому знімаємо поршень, начиняємо туди, наливаємо нашу начинку. Бачите, начинку. Тут абрикоска, йогурт. Можна використовувати сир, яйце, зелень, все це порубати. Це влітку. Ось так, бачите. Вона показала, що діє. Дієво. Так, беремо. Оце, бачите, аорта. Аорта у Тані дуже смачна, хрупкенька. Небезпечна, в руках ламається, тоненька, можна поділити на дві частини. У мене трахеї не буває багато, там кілограмами, бо все це штучний товар, я його добуваю в ручний спосіб з барана. Таким чином. І можна відправляти до холодильника десь на 3 години. А можна ще сюди паличку встромити. Ось тепер морозиво наше готове, корисне. Навіть я маю ескімо на паличці. Зараз перевіряємо. Перший раз в житті. Як воно, сподобається чи ні? Ані, іди сюди. Бачите? Все, нема ні Арні, ні морозива. Хто ще? Гетя, Гетя, Гетя. Давай. Бачите? Маленький Гетя. Гетьман. Гетьман. Ні, гетьман не може так на ручках. На. Та ні, так воно. Бачите, хрумтять. Варя. Варя. Все. Смачного.